Довгобуд в Олениному. У цьому селі Камінь-Каширського району на місці школи 5 років лежать блоки. Навчальний заклад почали зводити 2013-го. Тоді у жовтні у фундамент об'єкта офіційно заклали капсулу. Сільський голова Олександр Струк розповідає, що будували недовго, до січня. Це мала бути повна середня школа на 220 діток. Але обставини склалися так, що припинилося будівництво. За словами голови, зупинили будівництво, бо на сході України почалися бойові дії. 2014-го школа вартувала 18 мільйонів, нині уже близько 50. Учні навчаються у двох приміщеннях, одне з них побудували нещодавно. У нас для старших класів, 5-9 класів, умови більш-менш нормальні, бо побудували приміщення. Он корпус для молодших школярів дуже холодний. Ну, зараз ще зими такої важкої немає, сильної, то терпимо. Їдальня, он теж приміщення таке пристосовані, всі пристосовані приміщення. Бібліотеки немає, немає спортзалу. Це наші проблеми такі. Грошей на продовження будівництва у селі немає, тому олененці звертаються за допомогою до керівництва області. Є і речі, без яких обійтися не можна. Маленькі діти повинні любити науку, повинні отримувати задоволення, тому, напевно, десь відмовимося від якогось величного спортзалу, а такі ми планували, чи стадіону, і будемо робити, втиснемося, виходу немає. Незважаючи на недосить комфортні умови, учні Олененської школи навчаються і тішать батьків успіхами. Аліна і Ніна у Аліни сани, а у Ніни сило.